Доні, що там таке? Я не знаю. Але це не добре. Хлопці, збирайтесь. Вау! Об'єкти в автобусі. I think it's very vital. Кнопку тисни. Яку саме? Тут їх 100-500. Від продюсера Майкла Бея. Хто ви такі? Супергерої? Ми прості хлопці, які ненавидять патрюк. І люблять свій район. У 2016-му. Тихо, тихо, для вас це погано скінчиться. Як тебе звати? Кейсі Джонс. Клас. Я одне спитаю. Ви типу солодка парочка? Мені потрібні спритні хлопчики. Ну ось я перед вами. Плюс один. Оце буде прикол. Чувак, ти у 90-х заблукав? Кльовий ірокез. Хто б казав, клоун? З цими скаженими підлітками не пропадеш! Підлітки-мутанти «Черепашки-ніндзя 2» влітку 2016-го.